Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Понад сотні людей, які прийшли сьогодні на сесію Тернопільської міськради, виміряли температуру. Це депутати, журналісти та люди, які планували виступити. Також їм запропонували заповнити бланки, де люди вказували, чи є в них лихоманка, нежить, сухий кашель, чи контактували вони з особою, в якої підтверджений COVID-19, та чи були за кордоном у країнах, де зафіксували випадки коронавірусу протягом останніх 10 днів. Про це розповіла заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, одному з журналістів рекомендували 14-денну самоізоляцію. Він був за кордоном. Такі заходи, каже Ольга Ярмоленко, проводять з метою запобігання поширенню коронавірусу. За кошти міської ради закупили тест системи на коронавірус. Про це на сесії розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. Ми замовили через оптових постачальників швидкі тести, які до понеділка мають приїхати в Україну. Вже наступного тижня ми чекаємо 1500 таких тестів в місті Тернополь. Начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак каже, що на заходи профілактики та боротьби з коронавірусом з бюджету міськради виділили близько 2,5 мільйонів гривень. Більше про сьогоднішню сесію та рішення депутатів дивіться о 17-й годині. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 13-ту годину на коронавірус захворіли 134 тисячі 700 людей в понад 100 країнах світу. Від інфекції померли 4 273 особи, видужили 69 640. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії. 15 113 людей. Там видужили 1045 осіб. Від вірусу померли 1016 людей. Станом на 10 годину 13 березня в Україні зареєстрували 3 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. У Чернівецькій області – 2. Та в Житомирській – 1. Всього з початку 2020 року до Центру громадського здоров'я надійшло 55 повідомлень про підозру на COVID-19. 3 випадки підтверджені лабораторно, 49 – негативні, 3 зразки зараз досліджують, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. 4 працівникам Буданівської психоневрологічної лікарні, що на Теребовлянщині, поліцейські інкримінують службову підробку документів. Про це сьогодні повідомив начальник відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління Нацполіції області Юрій Барабан. З його словами, до поліцейських із заявою звернулися жителі області. Люди повідомили, що в медзакладі керівництво зловживає службовим становищем. Під час перевірки слідчі з'ясували, що 4 працівників лікарні, які займають керівні посади, вносили неправ диві дані в табелі обліку робочого часу. Працівникам лікарні, які перебували за кордоном, зараховували робочі години та зарплату, розповів Юрій Барабан. 3 підозрюваним поліцейські оголосили підозру за першою частиною 366 статті Кримінального кодексу України. Це службове підроблення офіційних документів. Вона передбачає штраф понад 4 тисячі гривень або обмеження волі до 3 років і заборону займати певні посади. Ще одному працівнику оголосили підозру за першою частиною 358 статті Кримінального кодексу. Це підроблення документів, початок офіційних бланків. Передбачає штраф до 17 тисяч гривень, арешт до 6 місяців або обмеження волі до 2 років, повідомив Юрій Барабан. Зараз поліцейські встановлюють збитки, спричинені державі. В медзакладі триває досудове розслідування. 150 експонатів кінця 19-го, початку 20-го століття зібрали жителі села Шушківці, що на Лановеччині, в музеї Трапезні. Це документи, вишивка, картини та старовинні предмети домашнього вжитку. Всі речі з сільських горищ і покинутих будинків, розповів новинам ініціатор створення музею священник Олексій Філюк. 4 дні парафіяни білять стіни, прибирають, зносять експонати до колишнього сільського клубу. Як облаштовують музей, бачила Марія Котенко. Це Шушковецький музей-трапезна. Зараз тут готуються до відкриття. За словами отця Олексія Філюка, тут проводитимуть безкоштовні екскурсії, церковні обіди, майстер-класи та вечори української пісні. 70-річний Степан Буцак несе до музею експонати. Це речі його бабусі, їм більше 100 років. Житель розповідає, для музею відібрав 20 предметів, які знайшов на горищі. То є короводок. На ньому праве. Тут була кружілка, конопляний тіло, і праве нарадна, на мішки, ну на все, що вдома було, бо колись нічого ж не було. На ньому працювала моя бабушка, а ще й певна прабабушка. Тут є
великомучениця Варвара. О. І тут вибиті ікони всі вишиті. Ну, розумієте що? Люди вмирають, хати валяться. І воно дівається десь, воно дівається. А так ми принесли все сюди, і воно буде все нормально тут. На одному рівні чи нижче? У відділі документів 9 експонатів із церковних архівів. Серед них відомість про сповідь жителів села 1923 року та указ Волинської єпархії місцевим священникам 1939 року. Що тут є? У нас тут в відділі документів є сповідна відомість, брачні обиски, які проходили за Польщі, до царської Росії. Є навіть єврейські документи, що у міщанина міста Білозорки родився син Іосій. Губер. Ну і це наша історія місцева. Тут передбачене свідчення перед шлюбом священик села Іванковець робив передбачене свідчення видавав. Цікавий документ є 1935 року, де говориться: «До всечесних отців настоятель парафії Волинської єпархії. Під час світової війни, а затим революційної розрухи багато осіб, що були зобов'язані шлюбними зв'язками, не повернулися до своїх родин після Першої світової війни. Бо місце перебування їхніх родинам невідоме і, можливо, не померли. При тих обставинах лишилися жінки, господарства і діти. Унаслідок різного роду обставин сімейного і господарчого характеру, деякі залишилися жінок, вступили в нешлюбні зв'язки із іншими мужчинами і прижили дітей. Щоб дати можливість опущеним родинам регулювати своє положення, благословляється їм дати повторний шлюб. Волинська духовна консисторія». Допомагають облаштовувати сільський музей прийомні сини священника Сергій та Віктор. У музеї більшість речей ручної роботи. Це церковний покрівець 1890 року. 10 рушників, з них 2 весільних із родини священників Константиновичів 1905 року. Ікони, картини та портрет Тараса Шевченка. Його вишила у 1890 році найстарша жителька села. Усі речі місцеві жінки почистили від пилу, деякі випрали. Домогосподарка Людмила Яремчук розповідає, чому долучилась до створення музею. У нас в селі не залишилося нічого. Школи нема, садика нема, медпункту майже нема, клубу нема, бібліотеки нема. Лишилася одна церква. Згуртувалися всі дівчата. Ми білили, мили, прибирали, чіпляли вчора до вечора. За рушниками доглядали так. Їх, як старої хати знімалися, освіжали, стирали, прасували. Ідея створення такого музею виникла у 2018 році, пригадує отець Олексій Філюк. Тут у мене сусіди хороші, Степан Мусеєвич Буцак і моя Світлана Іванівна, татова дружина, Люда Буцак, Галина Мартинова. І ці дівчата, ще 2 дівчинки, Ганя Скакун, щоб вже всіх назвати, вони підтримали ідею, 5 жіночок, 2 мужчини і моїх 2 хлопців синів, вони все допомогли. За словами Олексія Філюка, відкриють музей трапезну 14 березня о 12 годині. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня дивіться о 17:00.